Вода із сонця. Так назвали проєкт із генерації сонячної енергії в селі Залиман на Харківщині. Окупанти повністю знищили в населеному пункті електромережу, розбили трансформатори, а по водонапірній вежі поцілили з танка. І половина села вже півтора року живе без води. Та вихід знайшли. Воду із свердловини тепер качатимуть за допомогою сонячної енергії. І людям не страшні будуть ані блекаути, ані перебої з напругою. Набираємо бутилки, тут повні, тут пусті. Родина пані Світлани від початку Великої війни живе без води. Її привозять в пластикових пляшках з іншого кінця села. Баклажки набираємо, пусті складаємо, потім привозимо, ну, штук по 50. Зараз машиною їздимо, виберемо. Це 50 на скільки вам вистачає? На два дні. На два дні, так. То хазяйство, то ремонт, то стірка. Раніше в селі був централізований водогін. Та під час окупації росіяни з танка розстріляли водонапірну вежу. Це ми зараз беремо з колонки. Ага. У нас на центральній вулиці колонка така, теж з башні, з другої. І набираємо там, ну пити її не можна, вона погано пити. Тут воно для рук, для той. Сільська інфраструктура, каже староста, дуже постраждала вже після того, як окупантів вигнали із села. Росіяни відійшли і почалися нищівні обстріли. Електрики в Залимані не стало. Коли ж Балакліщину остаточно звільнили у вересні 2022-го, лінії електропередач ще мали розмінувати рятувальники. Тому чоловіки, де вдавалося, самі по селу відновлювали електромережу. З'єднували саме ці дроти, натягували, збирались вулицями. Хто там розбирався в цій справі електрики, ті там були, ну, на стовпах там, а хто тут внизу скручували, натягували, допомагали. Ну, в общем, скажімо так, дякуючи згуртованій роботі жителів, то вдалося підключити. Та відновити подачу води в селі все одно не могли. Окупанти розбили всі трансформатори. Тому люди вирішили поставити сонячні панелі, які б виробляли електрику для роботи свердловин. Це воно теж, ну, якби задумувалось так, щоб на випадок, якщо будуть якісь обстріли, пошкодження, зникне світло, то принаймні в денний час і якийсь час там ще акумулятори будуть забезпечувати подачу води. Вартість проєкту більше 800 тисяч гривень. Його оплатили спільно коштом. Більшу частину дала обласна рада. Долучилися гроші громади та благодійників. Назвали конструкцію «Вода із сонця». То нам потрібно постійно 20 кВт електроенергії для того, щоб викачувалась вода. Тому люди, які працюють з генерацією сонячної енергії, вони нам прораховували, скільки має бути панелей, який кут нахилу, де має бути розташовано, де сонце. Тобто все виїжджали сюди на місце і визначались саме на місці, де мають бути встановлені сонячні панелі. Конструкція вже повністю готова. Благодійники допоможуть встановити водонапірну башту. Громада по селах перекладе 6 кілометрів водогону. І вже в жовтні залиманці повинні бути з водою. А вона дуже потрібна, бо до села повертаються люди. Із 700 мешканців до своїх домівок приїхали вже більше 400. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».